Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні Тернопільська обласна рада профспілок проведе акцію «Хвиля гніву», повідомив голова цієї ради Андрій Присяжний. За його словами, у такий спосіб профспілки виступлять проти нового законопроєкту про працю. Каже, такі заходи відбудуться у всіх обласних центрах України. Уряд підготував велику загрозу для найманих працівників, скерувавши у Верховну Раду України проєкт закону про працю номер 2708. Цей проєкт значно звужує і обмежує права найманих працівників. Профспілки виступають рішуче проти цього законопроєкту і проводять завтра по всій Україні акцію під назвою «Хвиля гніву». У місті Тернополі ми збираємося в Українському домі «Перемога», де обговоримо цю проблему, приймемо відповідні резолюції, а потім пішою ходою підійдемо під стіни обласної державної адміністрації для того, щоб публічно висловити свій протест проти намірів уряду. Заступниця голови обласної ради профспілок Олена Теравська каже, підготовлений законопроєкт про працю обмежує права найманих працівників. Соціальна нерівність полягає у тому, що уряд наділяє необмеженими повноваженнями роботодавця, в той самий час він суттєво порушує соціально-економічні права працівника і також обмежує право працівника на відновлення порушеного свого трудового права. Зокрема, обмеження строку звернення до суду за заборгованою заробітною платою, розширення можливості для роботодавця для звільнення працівника без причин, а просто за бажанням роботодавця. Також обмеження часу відпочинку, обмеження в розмірі заробітної плати, зменшення пільг і компенсацій. Нагадаю, 15-16 січня цього року в Києві відбулися перші акції протесту представників профспілок. Серед протестувальників були 25 тернополян, повідомив голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. За його словами, на Тернопільщині 92 тисячі членів профспілкових організацій і 200 тисяч найманих працівників. Педагоги в Тернопільщині вчили, як працювати із цифровими лабораторіями для дослідів на уроках хімії, фізики та біології. Це атмосферні класи, їх обладнали у 11 школах області торік. Тоді закупили обладнання за рахунок державного і місцевого бюджетів на суму понад 9 мільйонів гривень, розповіла працівниця Управління освіти і науки області Світлана Омелянська. Як працювати у таких класах, показували методисти компанії-розробника освітніх технологій. Більше в матеріалі Марії Котенко. Це семінар-практикум у Тернопільській школі номер 28. Тема – використання цифрових вимірювальних комплексів у сучасній шкільній освіті зі STEM-підходом. Для роботи використовують цифрові лабораторії для дослідів. Методистка з фізики Ольга Конотопчик розповідає про атмосферні класи. Атмосферний клас – це клас, де хочеться навчатися, працювати та розвиватись. Він має 4 лавки. Це атмосферні відображення, інтерактивні комплекси, мультимедійні дошки, проєктори, атмосферні програми забезпечення, це методологічна підтримка. І головним нашим досягненням, нашою гордістю є атмосферна дидактика. Це те, що безпосередньо дається учням в руки і дозволяє розкрити теоретичний матеріал. Вчителька хімії Доброводівської школи, що на Збаращині, Ольга Сукар, навчає 103 учні. Жінка розповідає, чому бере участь у семінарі. Сьогодні нас навчання проводять навчання для нас, для того, щоб ми могли забезпечити, донести учням те, як користуватися цим обладнанням, щоб учням було звичайно цікавіше на уроках. Вчимося самі, не знаємо, не вміємо, але надіємося, що ефект навчання буде. Тут повністю обладнання, яке ми можемо використовувати під час лабораторних практичних робіт, під час вивчення хімії в 7-х, 11-х класах. Атмосферний клас у 2019 році облаштували у Гусятинській школі. Там викладає фізику Петро Фатюк. Коли я отримав ці прилади, в мене виникли декілька питань, таких нюансів по технічній роботі з цими приладами. Я вирішив сьогодні приїхати сюди, щоб вдосконалитися і дітям краще пояснювати матеріал. Я думаю, що лабораторні, які ми будемо проводити, стануть набагато цікавіші. А
це лабораторні набори для дослідів з фізики. У кожному класі є 5 таких для роботи учнів по групах, розповідає керівник відділу розробки нових освітніх продуктів товариства ЕНСОВ Олександр Дорош. Це лабораторний набір фізики. Він закриває близько 90% усього лабораторного і практикуму у школі. Це є особливість даного набору. Він використовується як у вчителі для демонстрації, так і на парті учня для проведення дослідів. Зараз цифрові лабораторії є у 41 школі Тернопільщини, повідомила працівниця управління освіти і науки області Світлана Омелянська. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. СЦЕМ – це навчальний підхід, який поєднує природничі дисципліни. ЕНСОВ – українська компанія, розробник навчального устаткування цифрових лабораторій, повідомив Олександр Дорош. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.